Закрити порти Європи і США для російських суден і подивитися на Північний потік-2 через політичну призму, закликає генсек німецької партії ХДС і головний претендент на посаду лідера партії. Що сказала політик, яку називають наступницею Ангелу Меркель, і чому її слова мають неабияку політичну вагу? Знаєте, Тетяна Лагунова. За кожною політичною заявою Аннегрет Крамп-Карренбауер німці зараз стежать дуже пильно. По-перше, вона генсек Християнсько-демократичного союзу. По-друге, вже цими вихідними має великі шанси очолити політсилу замість Ангели Меркель, яка відмовляється від посади за власним бажанням. А лідерство в партії – це в майбутньому і заявка на крісло канцлера. Найрейтинговіше політичне телевізійне шоу Німеччини – тема «Ескалація в Азовському морі». Серед гостей – претендентка на посаду лідера ХДС Аннегрет Крамп-Карренбауер. І пряма відповідь на пряме запитання. В одному з інтерв'ю ви заявили, що, цитую, «треба заборонити російським суднам, які прямують з Азовського моря, заходити у європейські та американські порти». Це означає, що під вашим керівництвом Німеччина сильніше тиснутиме на Володимира Путіна? Уже роками ми запроваджуємо санкції, яких, я вважаю, маємо дотримуватися. Та якщо вони не зупиняють президента Росії, як ми бачимо з останніх подій, постає запитання, що ми можемо зробити, щоб Азовське море було відкритим для міжнародних суден. І справді, один з варіантів, доки питання не буде вирішено, не пускати російські кораблі, які прямують з цього регіону, в європейські та американські порти. Ще один інструмент тиску – газогін «Північний потік-2». Крамп-Карренбауер вважає, цей проект треба заново оцінити через політичну призму. Ми повинні більше брати до уваги побоювання інших європейських країн, зокрема і України. Потрібно подивитися, як ми можемо вплинути на обсяги прокачку газу цим трубопроводом. Уже наприкінці тижня ці заяви можуть стати офіційною позицією лідера християнських демократів, якщо делегати партійного з'їзду вирішать, що саме Аннегрет Крамп-Карренбауер має очолити політсилу. Конкурентів у неї двоє – міністр охорони здоров'я Німеччини Єнс Шпан і колишній керівник фракції ХДС ХСС у Бундестазі Фрідріх Мерц. Тетяна Лагунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».